Це відео із камер спостереження, на якому чітко видно чотирьох осіб. Позивачка говорить, що купив при покупці квартири, вона требує, щоб їй надали цю котельню. Але це весь час належало магазину. Тут я маю у 2003 році договір оренди з міською радою, але позивачка купила квартиру у 2006 році. І поки триває судова тяганина, жінка щомісяця платить орендну плату за цю саму котельню. 1300 гривень кожний місяць я плачу і маю ту довідку, що я задовженості не маю. І вже в цьому році мене попередили, що я повинна собі зробити котельню в другому місці. І як я можу зробити? Користуватися нежилим приміщенням жінка не може, майно арештували. А тому восени та взимку працівники магазину, який котельня мала побігрівати, мерзнуть. Якщо він не займається рейдерством, то чому він прибігає до нас туди, до нашого підвалу? Насильно утримує Вайду Олену Іванівну там, без її погодження, не дає їй вийти звідси. Яке він має право затримувати людину, якщо вона не хоче з ним спілкуватися? Він вимагає в неї, щоб вона йому продала і магазин, і квартиру, і все. А вона не хоче. Мало того, жінка у справі проходила як свідок, але цей факт суд не взяв до уваги. Я проходила свідком по справі, але суддя Дмитрадзе не задовільнив клопотання Вайди Олени Іванівни. Він не поважав за потрібне вислухати свідків. І наразі так само уже вкотре жінки приходять на суд. Чекали на завершальне засідання, однак за клопотанням іншої сторони у зв'язку зі станом здоров'я його знову перенесли. На коли – поки невідомо.